Слава Україні, друзі! Героям слава! Не забуваємо допомагати нашим захисникам. Донатимо Сергію Стерненко на дрони Камікадзе, щоб наші захисники могли мочити кацапів. А ми йдемо знімати нове відео. Не забуваємо коментувати, лайкати та підписуватись на мій канал. До зустрічі в новому відео! Вона не йде з такою катушкою. Розпочинаємо наше відео. Косити будемо жилкою 3 мм. Погрядай. Thank you.
сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. До зустрічі в новому відео.